Згідно указу президента України від січня місяця 2019 року, з 1 квітня почався весняний призов. Він триватиме 3 місяці, по 30 червня включно. З 1 квітня по 30 червня планується призов юнаків, які досягли 20-річного віку до 27-річного віку. Можемо ми призивати хлопців і 18-річного віку, але за згодою їхніх і батьків, і до лав тільки Національної гвардії, прикордонники або служби спеціальних сполучень. До Збройних сил призиваються юнаки, тільки досягши 20-річного віку. Вже з березня розпочали заходи по сповіщенню про призов. Перші відправки призовників почнуться вже 9 квітня. Але, як розповідають у Мукачівському військкоматі, все менше юнаків хочуть піти на військову службу. На даний час от у мене із тій кількості, ну, наприклад, беру, якщо взяти відсотковому відношенні, то по той кількості повісток, що ми відправили по місту і по району, а десь це приблизно вже за 1000 повісток ми відправили, от, на даний час прибуло до військкомату приблизно 12% від тих призовників. Причому прибувають хлопці в основному, хто має якісь певні або вади по здоров'ю, або мають відсрочки, вони, як правило, надають документи, а хлопці, які, так скажемо, підлягають під призову, не мають права на відсрочку, вони питаються різними способами ухилятись. Проте, якщо юнак ухиляється від повістки, обов'язково понесе за це відповідальність. Якщо юнак ухиляється, попередня від повістки при оповіщенні є спочатку адміністративна відповідальність. Якщо він ухиляється вже від призову на строкову службу, то є і кримінальна відповідальність, яка до 3 років обмеження волі. Кожен юнак, якому виповнилося 17 років, має стати на облік у військкоматі. Вже коли він досягає призивного віку, йому приходить оповіщення про явку на призивну комісію. Він проходить медичну комісію спочатку. Якщо у нього певних проблем нема, от ми його провели аналізи, здав він, провели його медичний огляд. Відповідно, далі вже проводиться його тестування, є тести психологічні, і після цього він вже прибуває на призивну комісію. Чим швидше юнак приходить на призивну комісію, тим більше переваг він буде мати при виборі військових лав, де буде проходити службу. Також важливу роль відіграє наявність освіти та працевлаштування призовника. Згідно законодавства, хлопці, які мають освіту спеціаліст і магістр, і вище, вони служать 12 місяців, згідно законодавства. А ті, хто не мають вищої освіти або початково бакалавр, вони служать 18 місяців. По-друге, якщо хлопець має певну освіту, то його по родам військ можна теж призначити. Є і тилові частини, які забезпечуються. Наприклад, тут у нас там є коледжі, які випускають слюсарів автомобільної техніки. Вони потім це враховується при призначенні в певну команду. Найважливіше, що варто знати призовникам, те, що згідно закону до зони бойових дій їх відправляти не будуть. А вже з 2020 року збільшать і щомісячну оплату військових. З 1 січня 2020 року військовослужбовець, призваний на строкову службу, буде отримувати мінімальну заробітну платню. Це проанонсовано керівництвом Збройних сил України, і я так думаю, що вже гроші ці плануються в наступний бюджет. А курсанти вищих навчальних закладів, ті, хто вступили до вищих навчальних закладів військових, вони будуть отримувати заробітну платню як контрактник першого року служби. Тобто на даний час ще складає трохи більше 10 тисяч гривень. Ті юнаки, які працевлаштовані, окрім грошового забезпечення від держави як військовослужбовця, отримуватимуть ще й середню заробітну плату. Тобто підприємство їм кожен місяць виплачує середню заробітну платню по згідно того тарифного розряду або спеціальності, на якій він був працевлаштований. Нагадаємо, за рішенням Кабміну від 27 березня призову у квітні-червні підлягатимуть 18 752 громадяни України. З них до Збройних сил України 9 тисяч осіб, до Нацгвардії 5 152 особи, до Держприкордонслужби 4 тисячі, до Державної спеціальної служби транспорту 600 осіб.